Інтерактивний спектакль для дітей за мотивами двох суперігор – «Бравл Старс» та «Майнкрафт». Пориньте в атмосферу боротьби улюблених ігрових світів. Знайдіть яйце дракона, щоб набути неймовірної сили. Не дайте роботу-босу захопити світ «Майнкрафт». І сфотографуйтеся з усіма яскравими персонажами. Філармонія, 15 січня, о 17:00. Телефон каси 066 235 93 41. Живий звук у супроводі фонограми.